на все. Як тобі захід, розкажи коротко. Просто супер, в мене все виходить. Тебе молодець, він якщо ви бачите все, що раді було, так? Він все організував, люди, які були, які виступали. Я би сам цього не зробив. Зараз у нас поряд людина, яка мені дуже цим допомогла і мотивується всіх людей, які є зараз. Тому дякую. Далі, друзі, йдемо далі. Зараз ми запитаємо учасників. Друзі, як вам тренінг? Дуже добре. Я вже так чекаю. Зараз ми, друзі, подивимося ще. Дівчата дивляться на графік подій. Що буде цікавого далі? Та відео знімається. Дивимось далі. О, далі у нас буде фокусна бесіда. До речі, як вам тренінг пройшов, як зараз до половини ми дійшли? Сподобалось? Ви молодці, дякую вам. Отак, друзі, проходить наш захід. Організатор, ще раз дивіться на нього. Дивіться йому в очі, дивіться цій людині в очі. Організатор Арсен, рекомендую. Тренінг пройшов просто супер, я задоволений ним. Дякую, все, щасливо, ба-ба.